облишиш все. Війдеш, мов пілігрим, освітленим в любов, що світ у повні немає знань, немає кіл іззовні, бо ви два гейсери, відкриті для шукань. Світи для вас, розтулених до шалу і уст в розліт, і в розсип раз у раз в водоворотах зір, очей під шквали палких мовчань. Гарячих слів і фраз є тільки ви. Два полонених чи дві крапельки єдиного спасіння. Час залиши. Тепер повз вік він вільний. Віль осідає в глиб очей.